Про життя Дуфу, справжнє ім'я Душа Олін, ми знаємо небагато. Відомо, що батько його був провінційним чиновником, але походив з давнього шанованого роду, який дав країні відомих поетів, державних діячів і полководців. У родині Дуфу підтримували традиції предків і дбали про освіту дітей. У семирічному віці майбутній поет склав свій перший вірш. Рідні дивувалися, як майстерно він висловив думку про те, що чарівний птах Фенікс віщує мир і добробут їхній країні. У дев'ять років Ду вразив родину успіхами в каліграфії, щойно засвоївши прийоми написання ієрогліфів, хлопчик випередив у вправності свого наставника. За часів Дуфу кожна освічена людина в Китаї зобов'язана була пізнати мудрість класичних конфуціанських творів. Тільки тоді вона могла скласти державні іспити і претендувати на чиновницьку посаду. Тож і юний поет береться вивчати бесіди і судження, одну з головних конфуціанських книг. Не забував Дуфу й про мистецтво віршування. У житті молодих людей танської доби рано чи пізно наставала пора мандрів. За прикладом давніх поетів Дуфу вирішив піднятися високо в гори, побачити пророслі лісом вершини, бурхливі водоспади, усамітнені монастирі. Він вирушив на південь Китаю, особлива художня атмосфера якого завжди приваблювала митців. Відтак невтомний мандрівник добувся крайнього південного сходу імперії, екзотична природа цих місць, пишна тропічна рослинність, близькість морського узбережжя вразили поета. У кожному місті, у кожному селі, на кожній пристані він зустрічався з людьми, дивлявся в їхні обличчя, розпитував про життя. Так, у Дуфу склалися свої погляди на відносини правителя і підданих, імператора і народу. Він був переконаний, що кожен митець повинен пробуджувати в людях доброту і любов. У 735 році Дуфу повернувся до рідних. Час було скласти імператорські іспити на чиновницьку посаду і вступити на службу. Поет не сумнівався в успіху, адже прочитав безліч книжок, опанував мистецтво каліграфії, виплакав вишуканий літературний стиль. У своєму екзамінаційному творі він розповів про бажання служити батьківщині і бути корисним людям, про вірність ідеалам Конфуція, про добро і справедливість. Та за іронією долі іспиту дуфу не витримав. Зазнавши поразки, поет дедалі більше переконувався, що знатність і багатство не те, чого справді прагне його душа. Відтак він знову вирушив у дорогу. Тепер уже на північ, споконвічний центр китайської цивілізації. Під час своїх подорожей поет познайомився з легендарним Лібо. Дуфу пишався тим, що відомий митець прийняв його як рівного, і, незважаючи на різницю у віці, Лібо був старший на 11 років, між ними виникла дружба. Поети читали один одному вірші, вправлялися у фехтуванні та стрільбі з лука, розмірковували про минуле і сьогодення країни. Ніколи раніше дуфу не відчував такої глибокої прихильності та радості від душевної спорідненості. Друзі навіть у мовчанні розуміли один одного. Повернувшись до західної столиці, де колись складав іспит, дуфу написав для імператора оду, присвячену стародавнім обрядам, і йому поталанило привернути до себе увагу. Так він отримав найдрібніший придворний чин. Що не давав ні засобів для існування, ні доступу до політичної діяльності. Тим часом над імперією вже збиралися зловісні хмари, починався розпад колись могутньої держави. Протягом кількох років країну охопило полум'я кривавої війни між владою і повстанцями. Разом з почтом імператора Дуфу виїхав зі столиці, був ув'язнений бунтівниками і два роки пробув у полоні. Про занепад династії Тан, воєнні понівірення та страждання співвітчизників митець розповів у своїх віршах, які називають поетичною історією. Останні роки життя поета були найважчими. Не маючи власного житла, він мешкав у вутлому човні, у якому і помер холодної зими 770 року. Творчий доробок Дуфу налічує понад 1400 віршів. У них і білі, і туга і гнів, і радість. Поет розповідає про себе, про свої почуття і думи, про бідування свого народу. Замість застиглих фігур, ніби назавжди закарбованих традицією, Дуфу показав живих людей своїх сучасників. Одним з перших він спромігся, не порушуючи класичної будови вірша, відобразити в поезії прикмети часу. Життя китайців середини VIII століття дуфу змальовує конкретно і достовірно на тлі побуту доби у вирі політичних подій. Саме з творчістю дуфу пов'язана формула середньовічної китайської естетики, страждання і знегоди гартують слова поета. У поезії пісня про хліб і шовк дуфу засуджує війну. Пропонує викувати з бойового спорядження серпи і мотики для мирної селянської праці. Ця думка китайського митця співзвучна відомій біблійній метафорі Перекувати мечі на Орала. У вірші весняні надії поет постає вірним сином своєї землі, який щиро сподівається на її відродження. Гармонійну і урівноважену поезію дуфу визнано зірцевою. І якщо оцінка творчості деяких видатних митців із часом іноді змінюється, то репутація дуфу як майстра і учителя протягом століть залишається непорушною. Не дарма в традиційному китайському літературознавстві дуфу має титул Шишан, священномудрий поет.